Полинуть на Теребовлянщину, у село Мшанець, до отця Василя Васильовича Кузя. З 50-річчям отця вітають парафіяни села Мшанець, церковний комітет, старші брати і сестриці. Ми щиро вдячні Богові, що послали нашу парафію такого розумного, натхненного пастиря, цілителя людських душ. Такого мудрого і простого, такого доброго, як ви, такого щирого і свого нам просто більше не знайти. Хай сам Спаситель вас у праці своєю силою кріпить, а Мати Божа з молитвами завжди на поміч вам спішить. Любов Христова хай огорне вас, Отче, Церкву, цілий світ. Хай вам Господь сотворить власті благих і світлих много літ.